Він у всьому наслідував Сталіна та його славнозвісні п'ятирічки і в результаті, за різними даними, заморив голодом до 50 мільйонів китайців. У той час, як звичайні люди рятувалися тим, що їли траву, гризунів і навіть кору з дерев, він мав гастрономічні смаки та вимагав, щоб улюблену їжу доставляли спецрейсами з усієї країни. Створив комуни, у яких заборонив своїм підданим займатися любощами, але сам любовних утіх не цурався. Навпаки, навіть у важких польових умовах завжди був оточений жінками. Полюбляв незайманок і вірив, що вони продовжують життя і дають енергію. Оголосив війну горобцям, у результаті чого в країні було знищено близько 2 мільярдів цих птахів, що призвело до катастрофічних наслідків у природі. Мало спав, обожнював книги, багато курив і ніколи не чистив зуби, аргументуючи це тим, що тигри зуби не чистять, але зуби у тигрів завжди залишаються гострими. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». І сьогодні, продовжуючи цикл про диктаторів, ми розповідаємо вам про червоного дракона Мао Цзедуна, надзвичайно жорстокого і неоднозначного тирана, який за підтримки совєтських комуністів на їхніх танках, літаках і багнетах зумів здійснити надзвичайно карколомну кар'єру, подолавши шлях від простого сільського хлопця з мотикою до вождя Китаю. В своей борьбе китайский народ чувствовал за спиной надежного друга, советский народ, который выручал его в трудную минуту и оружием, и продовольствием. Його культ особи у Піднебесній досі настільки великий, що цитатник Мао Цзедуна конкурує з Біблією та Кораном. Він виданий 300-мільярдним тиражем, і це абсолютний рекорд в історії. І як на мене, це доволі дивно, бо він нещадно знищував власний народ, а народ продовжує його обожнювати. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Ми розпочинаємо нашу розповідь з найгіршого, що тільки може бути, з голоду, який забрав життя десятків мільйонів людей. Отже, серпень 1958 рік – дата, яка назавжди увійде в підручники не лише Китаю, але і світову історію. Лідер Піднебесної Мао Цзедун оголошує Україні про початок політики так званого Великого Стрибка. Вона має доволі амбітні цілі – перетворити державу з відсталої аграрної в індустріальну і за короткий термін обігнати СССР, США та Великобританію. З буржуазними країнами Заходу усе зрозуміло, бо для комуністів це були споконвічні вороги. Але от чому навіть Москва стала конкуренткою? А все дуже просто. У 1953 році Сталін, який був кумиром Мао Цзедуна і фактично привів його до влади, ми про це розкажемо далі, помирає. У Кремлі різко відходять від його курсу і навіть розвінчують культ особи. Починається хрущовська відлига. Усе це червоному дракону, як називали Мао Цзедуна, не подобається. У 1957 році він ще приїжджає до Москви. Ось ви можете побачити кадри його помпезної зустрічі. Однак критикує керівництво Союзу і зрештою вступає з Хрущовим у відкрите протиріччя. Якщо Хрущов вихвалявся, що за 3 роки обжене США, то Мао Цзедун своєю чергою пообіцяв, що обжене СССР. Для цього він оголошує 5-річний план розвитку економіки Китаю. За ним обсяги промислової продукції мали зрости у 6,5 разів, а сільське господарство у 2,5 рази. Аби втілити все це у життя, марнославний китайський політик якихось оригінальних та самобутніх шляхів не шукає. Він фактично повністю повторює дії, які свого часу здійснював Йосип Сталін. Це колективізація, індустріалізація та культурна революція. Так будували соціалізм совєтського зразка у Кремлі і на ідентичних складових вирішили зупинитися у комуністичному Пекіні. Я трішки забіжу наперед і скажу, що Мао виявився доволі поганим учнем Сталіна, бо наслідки його Великого Стрибка були у рази страшнішими, ніж усе те, до чого призвели людей та країну комуністи в СССР. Зараз ви зрозумієте це самі. Отже, перш за все Мао Цзедун розпочинає колективізацію. За основу бере досвід СССР, але усе робить по-своєму. Скажімо, основою нової аграрної політики стають величезні комуни, які об'єднують по 2000 родин.
Туди селян заганяють силою і змушують робити те, чого вони раніше ніколи не робили. Наприклад, відтепер землевласники мають не лише працювати на полі, але і виплавляти сталь. Тобто дрібні фермери, які десятиліттями обробляли землю та вирощували урожай, раптово стають сталеварами. Як це відбувалося? Згідно з директивою партії, у комунах починають будувати глиняні печі, домни для плавлення металів. Ось на цьому фото ви можете побачити, як вони виглядали. Вони з'являються на кожному подвір'ї, їх розпалюють дровами, а для цього масово вирубують ліси. Позаяк виробництво сталі вважалося основним індикатором промислової успішності країни, то вже за 2 роки в Китаї збудували 700 тисяч таких сталеварних печей. Справді багато, але річ у тім, що вони були далекими і від якості, і від технології, кустарні, невеликі, з низьким коефіцієнтом корисної дії. Тож, якщо офіційно для світу Китай буцімто виробляв мільйони тонн сталі, то насправді вона була вкрай низької якості і для жодного виробництва не годилася. Малоосвічені селяни йшли на неймовірні хитрощі, щоб хоч якось покращити технічні характеристики металу. Наприклад, додавали туди власне волосся, але звісно, що це не допомагало ніяк. Життя у таких китайських комунах було надзвичайно важким. Робочий день розпочинався на світанку, а закінчувався далеко після заходу сонця. Щоб встигнути виконати план, селяни були змушені працювати вночі. І тут доволі показовою є ось ця фотографія, де люди обробляють поле при світлі ліхтарів. Аби навіть особисте життя не відволікало китайців від втілення червоної п'ятирічки, за вказівкою Мао Цзедуна у комунах чоловіків та жінок розділили, так що і заміжні пари не могли займатися сексом. Якщо когось ловили на цьому, то порушників карали. Це робили надзвичайно брутально, жорстоко та показово. Багато жінок не виносили такої ганьби і закінчували життя самогубством. Їсти та зберігати продукти вдома селянам заборонили, а для харчування побудували мережу народних їдалень – єдине місце, де можна було перекусити. Вже у 1958 році в Китаї спорудили майже 3,5 мільйони таких пунктів, куди ходило їсти 90% сільського населення. На кожного робочого передбачалися крихітні порції по 250 грамів їжі на день. Проте їх треба було заслужити чи то пак заробити. Керівники комун могли відмовити у харчуванні будь-кому на власний розсуд. Окрім того, їжу не розраховували на непрацездатну категорію населення. Тобто вагітні жінки, хворі та люди похилого віку були приреченими на смерть. Сучасний китайський письменник та журналіст Ян Цзіжен, найзнаменитішою працею якого є книга «Надгробок. Великий китайський голод», описує багато випадків звірства начальників комун. Наприклад, один керівник пообіцяв жінці 2 булочки, якщо вона роздягнеться для нього. Вона роздягнулася, але йому це не сподобалося, оскільки від голоду жінка мала малі груди. Він почав вимагати, щоб та привела свою доньку. В обмін на їжу жінка підкорилася, але опісля вкоротила собі віку. Показовий і жахливий випадок стався у провінції Хунань, де чоловіка змусили закопати живцем сина через те, що той вкрав їжу. Батько помер з горя 3 тижнями пізніше. Поки керманич Китайської Народної Республіки гнався за високими показниками з виготовлення сталі, сільське господарство було практично зруйноване. Попри всі старання Мао Цзедуна збільшити виробництво збіжжя, його постійно не вистачало. Частину зерна насамперед відправляли в СССР для виплати боргу. Ще частину було призначено на експорт, аби показати світові велич китайської економіки. Решту ховали у міські сховища. Селянам залишали мізерну частку, якої при економному використанні вистачало лише на зовсім невеликий проміжок часу. Згодом проблеми з їжею посилилися через природні катаклізми. У 1959 році з берегів вийшла річка Хуанхе. В результаті повені у східному Китаї загинуло до 2 мільйонів людей. Згодом прийшла сильна посуха, яка випалювала поля і ті залишки зерна, які там ще залишалися. Замість того, аби хоч якось пом'якшити свою політику, Мао Цзедун змушує людей віддавати усе більше і більше та забирає останнє.
Через непомірні амбіції він остаточно розсварюється з СССР і країни розривають економічні зв'язки. Кремль припиняє постачання обладнання та матеріалів, які були дуже важливими для Піднебесної. У той час Мао, показуючи свій гонор, вирішує достроково повернути Хрущову усі борги в сумі 1 мільярд 973 мільйони юанів, що на той час дорівнювали 12% китайського військового бюджету. І значна частина боргу була виплачена якраз продовольчими товарами, яких ставало усе менше і менше. Червоний диктатор настільки одержимий ідеєю втерти всім носа, що на якомусь етапі причиною своїх невдач бачить гризунів та птахів. У лютому 1958 року він підписує указ про те, що всі горобці у країні мають бути знищені. Мовляв, вони найбільші шкідники у сільському господарстві. І китайці всі як один кинулися виконувати забаганки божевільного диктатора. Лише за 3 дні тільки в Пекіні та Шанхаї було знищено 900 тисяч горобців. Загальна кількість жертв полювання по всій країні перевищила 2 мільярди. Трупи пташок викладали у купи, які інколи сягали висотою в понад 3 метри. І хоча на той час деякі китайські біологи попереджали, що таке варварство може призвести до біди в країні, проте у тому шаленстві їх ніхто не слухав. У війні проти пернатих взяло участь майже усе доросле населення та діти, починаючи з 5-річного віку. У всіх великих містах люди били в гонги та барабани, розмахували палицями та жердинами з прив'язаними до них ганчірками. Зоологи встановили, що горобці можуть перебувати в польоті не більше як 15 хвилин, після чого повинні відпочити. Китайці змушували їх літати до повної знемоги, після чого птахи падали мертві. Крім того, у корм пташок підсипали отруту. Дорослі чоловіки стріляли по них з рушниць, а хлопці з рогаток. Я розумію, що ця історія звучить як цілковита маячня, але ж ні, бо з того періоду, як ви бачите, залишилося дуже багато світлин, плакати і унікальна кінохроніка. Така нелюдська акція тривала з весни по осінь 1958 року. Здавалося, що битва виграна, бо в повітрі вже не було жодного горобця. Але дурні і непродумані кроки призвели до порушення екосистеми, оскільки саме птахи виловлювали комах та гусінь. Коли їх знищили, шкідники почали ще більше поїдати посіви. Зрештою, усі перелічені мною чинники призвели до страшного і найбільш масштабного у світовій історії голоду. Гусені та сарана влаштовували бенкети, а от люди почали вимирати. Їсти просто не було що, тож селяни споживали траву, тирсу і навіть насіння, яке просівали з екскрементів тварин. Собаки, кішки, щури, миші та комахи – усе ставало їжею. Нестача харчування та тотальний голод були очевидними. Рівень народжуваності різко знизився, бо селянки через нестачу продуктів і виснаженість не мали менструації та були занадто слабкими, щоб народжувати. За оцінкою Мао Юші, керівника економічного інституту в Пекіні, 16 мільйонів дітей не народилося в той період через голод, а близько 2-3 мільйонів селян наклали на себе руки. Одним із найжахливіших наслідків великого голоду став канібалізм. Поліцейські звіти детально описують конкретні його випадки. Лише у провінції Аньхой за 1960 рік було зареєстровано 1289 інцидентів, коли люди їли людей. Деякі батьки не наважувалися власноруч вбити свою дитину для їжі, тож обмінювалися дітьми та їли чужих. Траплялося багато випадків відмови від дітей, їх продажу та примусової проституції. Деякі голодуючі селяни вбивали своїх дітей та літніх родичів, щоб позбавити їх від страждань. Світ майже не знав про голод у Китаї. Міграція всередині країни заборонялася. Навіть самі селяни не знали, що голод поширений по всій державі. Кожен думав, що проблема локальна. Коли в 1960 році до провінції Аньхой приїхали іноземні журналісти, то їм показали фальшиву картинку. Магазини забиті їжею, а гарні та ситі дівчата плавали на човнах в озері. Як і радянська влада, під час голоду керівництво КНР намагалося працювати з журналістами таким чином, щоб світ взагалі не дізнався правди. За офіційною версією, період голоду називався «3 роки стихійних лих».
Лише в 1982 році Китай провів перепис населення, який дозволив оцінити загальну кількість смертей між 59 та 61 роками. Тоді офіційний Пекін визнав 15 мільйонів жертв. За даними ж незалежних досліджень, кількість загиблих значно вища – близько 45 мільйонів померлих та 16 мільйонів ненароджених. Друзі, якщо ви думаєте, що на цьому експерименти червоного диктатора Мао Цзедуна із своїм населенням припинилися, то ви жорстоко помиляєтеся. Ми про все це розкажемо далі, але спершу мусимо пояснити, ким був червоний китайський дракон, який мав звички і вподобання, а найголовніше, як простий хлопець з села, такий собі селянський син, зумів прийти до влади, та який стосунок до цього мав ще один диктатор – Йосип Сталін. В цьому контексті обов'язково згадаємо про так звану екскрементальну лабораторію Кремля, або як співробітники НКВД досліджували фекалії китайського вождя. Усе це за мить, але спершу традиційно попрошу вас підтримати командний збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям, які зараз на передовій і час від часу скидають звідти дуже життєствердні відео, які, звісно, не дуже подобаються окупантам, потрібні дрони Mavic 3T, кожен з яких коштує 200 тисяч гривень. На цьому каналі ми вже зуміли закрити кілька важливих зборів, але ж війна не закінчується. Нагадаємо, що дрібних донатів не буває. Нас уже більше 100 тисяч, тож навіть 20, 30 чи 40 гривень – це значна пожертва. Робимо усе для перемоги, адже знищити українців дуже хоче інший, не менш божевільний диктатор. А ми повинні зробити усе для того, щоб цього не сталося. Отже, Мао Цзедун народився у грудні 1893 року в селі Шаошань. Його батько був дрібним землевласником, тож сім'я вважалася доволі заможною. Старий був конфуціанцем, мав сувору вдачу, через що постійно конфліктував з сином. Коли в Китаї розпочалася революція, то 16-річний Мао уже мешкав у місті, куди перебрався з рідного села. Там він заглибився в навчання, вивчав гуманітарні науки, у яких сягнув справді хороших результатів. До речі, ця любов до книг збереглася впродовж усього життя. Особистий лікар Мао Цзедуна описував його хобі так. Він пристрасно до самозабуття любив читати. У бібліотеці, кабінеті, спальні – всюди були книги. Коли він кудись виїжджав, то багажу при ньому було небагато, але в дерев'яних ящиках брав із собою безліч книг. Взагалі не розлучався з ними і завжди читав. Коли він їв, коли його стригли та голили, коли він лягав спати, то не випускав книги з рук. Також Мао писав вірші у класичній китайській манері, добре знав історичні тексти, займався каліграфією. Тобто це була така доволі освічена людина. У молодому віці Мао Цзедун перебирається до Пекіну, де працює асистентом Лі Даджао, що пізніше став одним із засновників Комуністичної партії Китаю. Паралельно подорожує країною, займається вивченням праць західних філософів та революціонерів, цікавиться подіями в Російській імперії. Захоплюється ідеями комунізму та бере участь у Шанхайському з'їзді, на якому була заснована Комуністична партія Китаю. Далі в країні розпочинається кровопролитна громадянська війна, а з нею виникає збройний конфлікт та військові сутички між Гомінданом, тобто Національною партією, та комуністами. І ось тут варто сказати, що тоді внутрішніми справами Китаю активно цікавився Совєтський Союз. Туди відправляли шпигунів, військових радників, а пізніше зброю та техніку. Ця тема взагалі заслуговує окремої розповіді, бо фактично той комуністичний Китай під проводом Сі Цзіньпіна, який є зараз у великій мірі справа рук СССР. І якщо спершу Сталін вагався, кого підтримувати, і навіть більше допомоги надавав Гоміндану, бо вважав Національну партію перспективнішою, то згодом він робить ставку саме на комуністів та Мао Цзедуна. У 1947 році китайські червоні за допомогою совєтів захоплюють усю територію континентального Китаю,
а прихильники Гоміндану на чолі з Чан Кайши втікають на острів Тайвань. Так між ними виникає конфлікт, який існує і понині. Ми розповідаємо про це детальніше у блозі «Чий Тайвань» між комуністами та демократами. Якщо вам ця тема цікава, то обов'язково подивіться. З цього моменту політична зірка Мао Цзедуна спалахує максимально яскраво. У 1949 році він проголошує про створення Китайської Народної Республіки із столицею в Пекіні та стає головою уряду нової республіки. Выражая волю народа всей страны, Народный политический консультативный совет Китая утвердил закон КНР о создании Народного правительства КНР. Провозгласил Китайскую Народную Республику и принял решение, что Пекин будет столицей Китайской Народной Республики. Як ви думаєте, а хто першим визнав Китайську Народну Республіку? Правильно, Совєтський Союз. У той час вже розпочалася холодна війна, ідеологічне протистояння між Кремлем та Вашингтоном. Відтак Сталіну потрібно було не лише тримати контроль над Китаєм, але й розвивати там комунізм і показувати світові, що він має перевагу над усіма іншими ідеологіями. Відтак Піднебесна за активної підтримки Москви мала в пришвидшеному темпі пройти шлях молодої соціалістичної держави. Насамперед СССР видає позики та будує в Китаї сотні заводів, які мали сприяти індустріалізації аграрної країни. Молоді кадри масово відправлялися на навчання в Союз, а звідти до Китаю їхали досвідчені інженери. Дружні стосунки між двома країнами буцімто супроводжувалися приятельськими стосунками між Мао та Сталіним. Так показувала усе це пропаганда. Але насправді ситуація була дещо іншою. Сталін не до кінця довіряв Мао Цзедуну, вважав його молодшим братом і намагався всіляко підкреслити свою зверхність. Наприклад, коли китаєць приїхав з візитом до Москви, то був змушений багато часу чекати на зустріч з кремлівським диктатором. Натомість Мао Цзедуну це не подобалось, бо у нього було інше бачення картини світу. Він вважав себе політичним діячем більшого калібру, ніж Сталін, і мав на це кілька вагомих причин. По-перше, Китай – більш давня держава, ніж СССР. По-друге, населення Китаю було в кілька разів більше за населення Совєтського Союзу. По-третє, китайці вважали, що Союз мав перед Китаєм борги за імперіалістичну політику Російської імперії. І тут один показовий випадок. Мао мав зустріч з Сталіним лише один раз у 1949 році, коли приїхав до Москви на потязі. І от коли Мао відправлявся до Москви, то китайські комуністи радили йому не робити цього. Мовляв, імператор ніколи не їхав до варварів. Навпаки, варвари повинні приїжджати на поклін до імператора. Але під час цього візиту стався один цікавий випадок, про який мушу вам розказати. В СССР Мао Цзедун став першим об'єктом так званої туалетної розвідки. Річ в тім, що в 40-х роках НКВД створила спеціальний відділ, який займався тим, що полював на людські екскременти, оскільки совєтські вчені з'ясували, що їх склад і психологічні характеристики людини дуже взаємопов'язані. Тобто на основі аналізу випорожнень можна було скласти точний психологічний портрет особистості, визначити настрій та риси характеру. Наприклад, якщо співробітники спецслужб виявляли високу концентрацію в екскрементах амінокислоти триптофану, то робили висновок, що ця людина має спокійний характер і схильна до домовленостей. Нестача калію розглядалася як індикатор неврівноваженого темпераменту та безсоння. Як згадували пізніше працівники розвідки, саме Мао Цзедун став першим іноземним лідером, який пройшов через ці дослідження. Однак, як я вже говорив раніше, попри певні розбіжності, Мао Цзедун усе-таки захоплювався Сталіним і його політикою. Він бачив економічну потугу СССР, усі ці заводи і фабрики, мережу виправних таборів і надзвичайно ретельно вибудований культ особи. Йому це імпонувало, і багато з всього побаченого він взявся копіювати, і це часто призводило до страшних наслідків.
Але розповідаючи про диктатора, ми не можемо хоча б коротко не згадати, якою він був людиною у приватному житті. І ось тут, як на мене, найцікавіше, бо за згадками найближчого оточення Мао був досить дивною людиною і мав багато звичок, які шокували навіть сучасників. Ходили чутки, що на відміну від оточення, Мао потрібно було спати лише 5 годин на добу, а то й 4. При цьому сон китайського лідера був досить поганим, найчастіше йому доводилося рятуватися снодійним. За спогадами його особистого лікаря, вождь міг не спати по кілька діб, а потім провалюватися в сон на 10-12 годин. Режим Мао був збитий, він часто працював ночами, а відпочивав удень. Диктатор особливо турбувався за свою безпеку, охорона перебувала поруч як вдень, так і вночі, а разом з нею цілий штат медсестер, лікарів та куховарів. Безпосередньо Мао оберігало понад 100 людей, їх обирали за певними критеріями. Скажімо, серед охоронців не повинно бути навіть 2 земляків. Ставку робили на молодих, міцних, здорових та рішучих. В основному це були неписьменні або малограмотні сільські мешканці. Оточення вождя розповідало, що він був у якомусь сенсі батьком для своїх охоронців. Вождь, наприклад, любив вибирати їм майбутніх дружин. Як і всі диктатори, він марив про довголіття, тож кожен день китайський народ розпочинав з лозунгу «10 тисяч років керманичу Мао». Вождь любив щоденний секс і вірив, що жінки, особливо незайманки, продовжують йому життя та додають здоров'я. Найчастіше це були дівчата із простих селянських сімей. Вони обожнювали свого вождя, тому час, проведений з ним, для них був справжнім дивом. Кажуть, що за життя Мао Цзедун провів дозвілля, назвемо це так, з 3000 жінками. Крім численних коханок, наймолодшій з яких було 14 років, він мав 3 законні шлюби і щонайменше 6 дітей. Диктатор ніколи не чистив зуби та ніколи не мився, щонайбільше обтирався вологими гарячими рушниками. З усіх можливих ранкових гігієнічних процедур Мао Цзедун обрав одну – полоскати рот зеленим чаєм та жувати заварку. За роки такої практики зуби Цзедуна вкрилися зеленим кам'яним нальотом, під яким тривав процес гниття. Друзі, і я анонсував, що крім влаштованого голоду, який винищив мільйони, Мао Цзедун відзначився й іншими нелюдськими вчинками. І це справді так. Після невдалої політики великого стрибка, яка знищила китайські села, диктатора всередині країни почали піддавати критиці. Аби довести, що він сильний і небезпечний, у 1966 році, коли йому було уже 73, він проплив 16 кілометрів річкою Янцзи. І ці фото облетіли увесь світ. А далі оголосив про так звану культурну революцію, фактично атаку на супротивників режиму, які несли у світ буржуазні цінності. Так розпочалася пора страшного терору, вбивства і масові судилища над політичними опонентами та інтелігенцією. Їх вбивали та масово піддавали репресіям і тортурам. За закликом великого керманича молодь кидала навчання і вступала у червоні бригади, так звані хунвейбіни, які жорстоко нищили інакодумців. Косметику і прикраси заборонили, населення одягнули в однакові роби. Людей виховували на прикладі передових комуністів, яким читання цитатників Мао заміняло їжу, сон і навіть наркоз під час операцій. За приблизними даними, під час культурної революції загинуло близько 20 мільйонів людей. Ще 100 мільйонів так чи інакше постраждали від неї. Офіційно ця політика диктатора завершилася зі смертю Мао у 1976 році, коли попрощатися з ним прийшло понад 1 мільйон людей. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми розповідали про червоного дракона Мао Цзедуна та чим загалом небезпечна диктатура. Нагадаю, що зовсім недавно ми робили блог про ще одного диктатора – Владимира Ульянова Леніна. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на наш канал. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили це і дали нам змогу продовжувати свою справу. Обов'язково напишіть, про кого з наступних диктаторів ви хотіли б почути найближчим часом. Бережіть себе, зустрінемось!